Автовиробник Kia Motors на франкфуртському автосалоні демонструє одразу три новинки. Якщо модель Seat представлена лише у оновленому варіанті, то флагманські моделі Optima та Sportage презентовані нині у новому поколінні. Ми сьогодні представляємо три автомобілі. Оновлений Kia Seat, абсолютно новий Kia Optima і так само новий Kia Sportage. Ці автомобілі, на нашу думку, мають значно посилити наші позиції на європейському ринку. Цього року в перші 6 місяців ми маємо рекордні продажі. Чи не вперше в історії ми продали 200 тисяч автомобілів у Європі за півроку. Це означає, що за рік ми можемо подолати позначку в 385 тисяч авто. Із цими трьома моделями ми лише закріпимо цей успіх на європейському ринку. Безпосередньо в переддень відкриття автомобільної виставки автовиробник Kia презентував нове покоління моделі Sportage і флагмана європейської лінійки Kia Optima. Кросовер отримав фірмову решітку радіатора у стилі Ніс Тигра із значними стилістичними змінами. Крім того, автомобіль тепер буде оснащуватися новими моторами з турбонаддувом, бензиновим об'ємом 1,6 літрів та дизельним дволітровим потужністю від 132 до 184 кінських сил відповідно. Також модель отримує 1,7-літровий дизель на 115 коней. Сьогодні ми побачимо новий Sportage. Фактично, це світова його прем'єра. Ми дуже пишаємося цією моделлю. По-перше, вона дуже успішна. Це чудовий автомобіль із спортивною зовнішністю. А для нас це черговий крок, коли ми вдосконалюємо його з точки зору пропорцій з допомогою нової зовнішності передньої частини, що відповідає загальним рисам модельного ряду Kia. Європейська версія Kia Optima дещо відрізняється від американської, представленої трохи раніше, дизайном бамперів, облицюванням радіаторної решітки та оптикою. У порівнянні з попереднім поколінням автомобіль виріс за розмірами, що позитивно позначилося на комфорті в салоні та збільшенні об'єму багажного відсіку до 510 літрів. Крім традиційної версії седан, пізніше модель з'явиться у кузові універсал. Старт продажу нових Kia Sportage та Kia Optima в Україні очікується на початок 2016 року.